час повітряної тривоги особовий склад спрямувався до найпростішого укриття, і в цей момент пролунав вибух. Наразі два моїх колеги, які проходили в гаражному приміщенні, і в цей час пролунав вибух. Особовий склад з 10 чоловік, 8 чоловік вже знаходилися в найпростішому укритті, 2 чоловіка – це начальник караула Михайло Кінгілян і старший водій Вадим Пасічник, знаходилися в гаражному приміщенні. Тобто прямували в найпростіше укриття, і в цей момент стався вибух, де їх осколками понівечило їхнє тіло. Після того зателефонував мені диспетчер, говорить, до нас в частину прилетіло, я не вагаючи сів в свою автівку, по дорозі вже визивав скору допомогу, для того, щоб швидше приїхали до частини і надали моїм співробітникам медичну допомогу. В цей час особовий склад, почувши крики двох співробітників, взяли ноші, затягнули їх в підвальне приміщення і там надавали первинну медичну допомогу до приїзду швидкої допомоги. Після того, як я вже приїхав, побачив, що в частині пошкоджено адмінбудівля. З особового складу мені сказали, я спросив, де мій особовий склад знаходиться, мені сказали, що він на найпростішому укритті знаходиться. Я, не вагаючи, побіг в укриття і побачив своїх колег, яким вже надавали мої колеги первинну медичну допомогу. Після того, як вже це все зробили, ці всі процедури, приїхала швидка медична допомога, ми їх на ноші погрузили моїх колег і відправили в лікарню. Вчора ввечері через ракетну атаку по Одещині постраждали 2 наших рятувальників, які знаходилися в пожежній частині на чергуванні. Рятувальники наразі знаходяться в лікарні, вони прооперовані, їх стан важкий, але стабільний. Ми дуже вдячні медикам, які працювали з ними, які боролися за їх життя. І дуже сподіваємося, що дуже скоро вони повернуться в стрій. Також постраждала наша пожежна частина, вона побита, побиті пожежні автівки, побиті стіни, вибито скло. Це черговий такий цинічний удар саме по нашим рятувальникам, по людям, які рятують інших людей. Саме ця пожежна частина, вона вже не вперше страждає саме від атак росіян. І саме з цієї частини і хлопці наші гинули від повторних повітряних ударів, ракетних ударів. 15 березня наші 2 рятувальники загинули і 8 поранено саме з цієї частини. І ось знову пожежна частина побита. Наразі рятувальники, ми продовжуємо працювати, рятувальники герої, титани, які не можуть припинити свою роботу ні на одну секунду, ні на одну хвилину. Тому вже і майже прибрали все, що тут було пошкоджено, те, що могли дуже швидко зробити, машини стоять в розрахунку, частина продовжує працювати, рятувальники продовжують працювати і готові до будь-якого виклику. Під час повітряної тривоги вони не встигли, вони прямували до укриття, на жаль, так трапилося, отримали поранення, тому, звичайно, хлопці одразу почали надавати першу домедичну допомогу до приїзду медиків і максимально там і турнікет накладали, тобто наші хлопці таке вміють, кожен із них проходив курси до медичної підготовки, і тому першу допомогу завжди можемо надати. Тому хлопці, звичайно, рятували. Зараз надалі ми розуміємо, що будуть працювати психологи, які і так постійно працюють в цій частині, тому що ми розуміємо, що кожен колектив, кожна пожежна частина, вони як одна родина, вони тут проводять дуже багато часу, вони дружні між собою, вони і, знаєте, і дітей хрестять, і в гості ходять, і вони між собою дуже дружні. Тому ми розуміємо, що для кожного рятувальника, коли їх побратими страждають, для них це так само важко, тому обов'язково з ними будуть працювати психологи. Ми один механізм, ми рятувальники – це все одна родина, і коли такі були випадки, коли в Херсоні розкрали всю техніку, а яку не розкрали, побили, і вся Україна ділилася. Так само ми, коли наші автівки були побиті, ми отримували з інших областей, тому є завжди резервна техніка, і ми весь механізм ДСНС по Україні одразу ми знаходимо вихід для того, щоб в розрахунку завжди були автівки, які можуть виїжджати на пожежі.